Миргород на чемпіонаті України з пауерліфтингу представляли 5 силачів. Традиційно вихованці дитячо-юнацької спортивної школи демонстрували високий рівень підготовки. Троє з них отримали призові місця, двоє – травму. Виконавши норматив, Андрій Радько став чемпіоном України. Виконав присідання, жим лежачий і станову тягу. Найдостойніший мій суперник був хлопець з Львову. Нас різниця з ним була в 5 кілограмів. Срібло миргородській команді приніс Ігор Охріменко, пропустивши вперед суперника зі Львова. Вперше в моїй категорії було так багато людей, понад 10 чоловік і дуже сильні спортсмени. Всі три прави виконував, присідав 232,5 кілограми, пожав 150 і потягнув 235. Але на третій спробі моя схватила судорога і на своєму мості прям схватила і мого більше підняв, не зміг. Ще один медаліст – Ярослав Лавренко – пауерліфтингом займається другий рік. Цього разу він виступав за збірну команду. Змагання пройшли доволі цікаво, але тяжко. Здобулася ця перемога, тому що мої спортсмени, супротивники дуже були підготовлені, мали в моїй категорії, в 66-й категорії, входило 11 суперників, які мали два майстри спорту і останні кандидати майстри спорту. Тому мені прийшлося прикласти надзвичайно зусиль, щоб здобути цю перемогу. Тренує хлопців Хачатур Хачатрян. Ентузіаст кілька років тому і створив Миргородську школу пауерліфтингу. Потягати штанги та наростити м'язи під його керівництвом щодня збираються і хлопці, і дівчата. Результатами своїх вихованців тренер задоволений. Але цього разу і він, і учасники змагань повернулися додому без настрою. Нормально виступили, просто у нас немного було проблем, тому що спочатку нас не допустили соревнованню за деякі причини, що в Миргородске какие-то спортсмены выступили в Лубнах, и это засчиталось, что это наша федерация. Оказывается, это вообще левое соревнование. Их нельзя было даже допускать, не показывать ни телевидение, потому что там озвучили, что есть там рекордсмен в Украине, мастера спорта международного класса. Это все обман. Таких нету, потому что есть подтверждающий документ, и на нем написано четко, хто має право бути регіональним представником Федерації пауерліфтингу. Миргородське відділення пауерліфтингу входить до Федерації пауерліфтингу Полтавської області. А отже, за словами тренера Хачатура Хачатряна, всі змагання відбуваються за календарним планом Міністерства молоді та спорту України.